Експонати з військовою історією. У Кропивницькому презентували виставку воєнних світлин та амуніції українських нацгвардійців. Створили експозицію спеціально до Дня Національної гвардії. Її основою стали знімки кропивницьких нацгвардійців з гарячих точок. А також уніформа, бронежилети, каски та інше захисне спорядження, в якому бійці нацгвардії воюють з окупантами. Обличчя героїв, які наближають російську поразку на фронті та їхні бойові речі, бачив наш Володимир Іванченко. Гнати окупантів з української землі для Віктора – військовий обов'язок. Уже 7 років боєць захищає державу у складі Національної гвардії України. Після вторгнення армії РФ з Кропивницького потрапив на Херсонщину. Мав завдання розвідати, де москалі розміщують бойову техніку та особовий склад, аби по ним відпрацювала українська арта. Ми заходили в різні місця, як, наприклад, ліс, і там виконували завдання дуже скритно, щоб нас не пізнали, щоб ми знали, де їхні знаходяться їхні позиції. Потім поверталися обратно і давали свої їхні координати, щоб вони, кажеться, не жили спокійно. Фото на тлі пам'ятника кавуну в Осокорівці у Віктора асоціюється з перемогою. Саме звідти у вересні почався великий контрнаступ його підрозділу на Херсонщині. Знімок зробив перед тим, як ЗСУ зайшли звільняти село від кадирівців та бойовиків ДНР, пригадує нацгвардієць. Дуже багато втрат в них було, вони своїх людей не цінують, вони кидають їх на м'ясо, так сказати. Потім брали, дуже багато було полонених з їхньої сторони. В них були, так сказати, мотивовані тільки грошовим забезпеченням, щоб за гроші. Ця та ще близько 40 світлин кропивницьких нацгвардійців із тилу та фронту увійшли в експозицію, яку презентували напередодні Дня Національної гвардії України. На виставці також військова форма, амуніція та аптечки, якими комплектували наших воїнів напередку. Якісне та надійне спорядження не раз рятувало нацгвардійців від вірної смерті, розповідає Віктор. В цій аптечці не повинно знаходитися у кожного бійця турнікети, а також їх повинно в кількості 4-5 бути жгути, повинні бути термостатики, бінти. Ми з побратимами допомогли одному нашому товаришу, на нього відірвало кінцівку. І ми належали йому 2 жгути і спасли йому життя. Дитячими малюнками нацгвардійці прикрашали свої окопи на нулі. Один тільки погляд на творчість маленьких українців мотивував не падати духом, говорять військовослужбовці. Коли такі кольорові малюнки попадають до них, які складені дітьми, за якими скучаємо. Кожного військовослужбовця є свої діти, є рідні, племінники, племінниці. Доньки, сини. Це тепло, яке вони передають в цих малюнках, воно зігріває. Залу бойової слави нацгвардійців нещодавно облаштували в Центрі народної творчості. Познайомитися та сфотографуватися з легендарними військовими артефактами сюди залюбки приходять дорослі та малеча. Мені це цікаво, тому що наші військові воювали з цими речами, і кожна з цих фотографій – це цінна пам'ятка для кожного українця. Ми виховуємо в собі патріотичний дух. Саме завдяки ним, їхнім діям і тим, що їх оточує, ми маємо можливість зустрічати світанки, ми маємо можливість насолоджуватися весняним сонцем, ми маємо можливість працювати. І як би це, можливо, пафосно не звучало, але завдяки їм ми живемо. Завдяки їм ми сьогодні живі, і у нас є надія на завтра, і є чітка впевненість у майбутньому. Виставка фото і речей нацгвардійців експонуватиметься до 27 березня. Переглянути її можуть усі охочі. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».